кожного. Дякую за велика Бога. Дуже українського народу. Дуже дякую. Антон, вітаю вас. Так, так. Прибув. Вітаю. Служу українського народу. Перш за все, хотів би, щоб ми зараз подякували тим, кого з нами нема. І якщо можна, хвилиною мовчання. Шануємо пам'ять всіх загиблих героїв. Прошу. За те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Ну саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. У нас непроста ситуація, ворог збільшує свою чисельність, а наші хлопці більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо Конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів від хлопців. Вдячність за їх підтримку, але цього замало. Такий натяк, цього замало. Так, увага! Ще раз. Отстаивала свой суверенитет. Сегодня Россия вновь брошен такой же вызов и на передовой специальной военной операции. Омской области.